Доброї ночі. Вибачте, що вам довелося чекати, але тільки завершилась дійсно зустріч політичних радників нормандського формату. Сьогодні відбулася чергова дискусія. Я вважаю, що це добре, що продовжуються перемовини в нормандському форматі. Сьогодні всі сторони підтвердили, що ми налаштовані продовжувати ці перемовини, що це дуже важливо. І всі зацікавлені для того, щоб перемовини нормандського формату відбувалися. Також всі були єдині в тому, що треба розблокувати і активізувати роботу тристоронньої контактної групи. Сьогодні ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Дійсно, сьогодні практично 9 годин продовжилися ці перемовини. Всі сьогодні виразили повну прихильність, незалежно від будь-яких умов, до режиму припинення вогню. Це дуже важливо. Тільки в атмосфері виконання режиму припинення вогню дійсно є можливість продовжувати перемовини.